Подруги Франківки Тетяна Мізонова та Любов Железняк обидві отримують субсидію. Проте кажуть, що її розмір занадто малий. Ну, якась, може, 1/4 оплата за опалення і все. А на літо як? Вистачає субсидії чи теж не вистачає? Ні, звичайно. От 160 гривень в нас в літній період субсидія, а оплата за квартиру за 1000 виходить. Що там тої субсидії? Пенсія 2000, а і субсидії все. А в мене цукровий діабет. А мені виписали лікарство за 1500. От я беру 1500 лікарство і все. А скільки субсидій от вам нараховують на літній зимовці? А деколи 1000 там за якийсь період. 1000 роблю на 3 місяці чи як. Франківка Анна Волгіна зараз субсидію не отримує. За комунальні послуги платить справно. Розповідає, що як була пільга, було краще. Наприклад, я одна людина, так. Ну, одну кімнату, квартиру, так. Ну, та й хватало, я не можу, то тепер немає субсидій вже. У мене маленька дуже пенсія, то вона потрібна, так. Ну, якщо і допомоги немає ні від кого, так, то потрібно. А як так, я знаю, так як є, у людей є діти за кордоном, допомагають їм, та й не треба того, як кажуть, біганіни того всього і нам проче. Мішанина, то все там таке, ось то, знаєте, як вам сказати, то заплутанина така, то що людей так запутаєте, то одна платіжка приходить, то друга, то третя. За словами комерційного директора акціонерного товариства «Івано-Франківськ ГАЗ» Віктора Кедика, близько 98 тисяч прикарпатців, які отримують субсидії, борговують за спожитий газ. Близько 17 мільйонів заборгованості – це тих, які користуються субсидіями. Ті споживачі, які на сьогоднішній день боргують, є в зоні ризику того, що у жовтні місяці, коли вони будуть аналізувати, чи отримали вони субсидію, можуть опинитися в ситуації, що субсидії їм надаватися не будуть. Усіх таких споживачів, каже Віктор Кедик, просять звіритися по сумах заборгованості, а при необхідності укласти договір реструктуризації. Заступник директора департаменту соціальної політики Івано-Франківської облдержадміністрації Степан Микицей розповідає, що станом на сьогодні субсидію отримує 101 тисяча прикарпатців. Цим всім людям було в травні місяці здійснено перерахунок субсидій на наступний сезон. І з цих 101 тисячі перепризначено було в травні місяці 88 тисяч осіб. 8 тисяч особам було відмовлено у призначенні субсидій по різних причинах. З них 4 тисячі осіб відмовлено у призначенні субсидій через наявність заборгованості, прострочення заборгованості понад 3 місяці з оплати житлово-комунальних послуг. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.